Напередодні закінчився 66-й Каннський фестиваль. За програмою заходу на бульварі Круазет відбувся традиційний український вечір на честь молодих кінематографістів. Організатором українського прийняття виступив Всеукраїнський добродійний фонд «Ініціатива заради майбутнього», засновник якого Ігор Янковський переконаний, Україні є чим пишатися. Вечір ми організували для підтримки талантливих людей, в даному випадку кінематографістів, які участвують в конкурсі. Наш фонд хоче підтримувати і далі. І продвигати молодих і талантливих людей з України. На святковій вечірці молоді українські режисери мали змогу спілкуватися з кінематографістами з усього світу. Зустрічі, знайомства, контакти відбуваються в неформальній обстановці в Каннах, на коктейлях. Тому, коли є можливість підійти до продюсеру французькому або американському і сказати, що хочеш знімати кіно, давайте ми це зробимо разом. Вони дуже легко і швидко відзиваються. Спеціальною подією українського вечора від Всеукраїнського добродійного фонду «Ініціатива заради майбутнього» став виступ бандуриста, віртуоза Ярослава Джуся. Музичний талант, що вже полонив Україну, оцінили гості Каннського фестивалю.